Така черга зранку біля політехнічного університету – це учасники зовнішнього тестування з математики. На вході – перевірка температури. 35,8. Складатиме іспит і Денис Кальченко, випускник коледжу, збирається до вишу. Не хвилююсь, готувався, надіюсь на гарний результат. Коли була пробна ЗНО, на жаль, вона була онлайн. Написав, відправив результати. Написав добре. Наскільки вийшло? 160-170. Тетяна Гапоченко прийшла з донькою. Каже, чекатиме тут до кінця іспиту. Два роки готувались. Два роки готувалася. Плануємо йти до медицини. Хвилююсь, хочу, щоб склала спокійно. Чергові документів не торкаються. Це карантинні обмеження. І просимо зняти маску на 2 секунди, для того, щоб співставити їхні прізвище і обличчя з паспортом. 7-ма аудиторія, це 5-й поверх. Захисна маска є? Є. Ще одна є? Ще одна немає. Змінюємо кожні 2 години. Дякую. За 10 хвилин до початку іспиту двері зачиняють. А це вже аудиторія. Майже годину інструктори пояснюють правила, роздають бланки та тестові зошити. На тестування прийшли не всі, каже старша інструкторка Наталія Фесуненко. 13 чоловік, але повинно було бути 15 учнів. Тобто 2 учнів немає. Поки учасники пишуть, на дворі чекають батьки та вчителі. Лідія Дрозд привела 10 учнів. Як у мами, скільки дітей, скільки як пальців на руках. Хвилюються, і ми за них хвилюємося також, тому що... Іспит триває 3 години, і учасники виходять. Я написав усі завдання, позвонив батькам, батько сказав, що добре, вдома розповіш, як все пройшло. Будемо чекати результатів, все головне. Сьогодні в області працювали 60 пунктів тестування. До іспиту допустили не всіх, каже директор Центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. На жаль, 3 діток ми не змогли допустити, тому що після 3 чи 4 замірів температури показник був біля 38 градусів. Температура тіла, ми не маємо можливості допускати. Всі ці діти матимуть змогу пройти зовнішнє оцінювання з математики у період додаткової сесії. За словами Сидоренко, написали тест майже 12 тисяч учасників. Не прийшли 2 тисячі. Це через скасування підсумкової атестації для випускників шкіл. Анастасія Саратова та Юлія Бондарова. Новини на Суспільному. Харків.